Вас вітає програма «У фокусі подій». Сьогодні ми в студії будемо обговорювати одну дуже важливу справу, яка незабаром, скажімо так, стане великою подією на Черкащині. А саме, з 18 по 20 травня у місті Черкаси, у приміщенні колишнього аеропорту, вірніше сказати, на території аеропорту, відбудеться велике агрошоу. І ми сьогодні запросили в студію організаторів цього заходу і тих людей, які вболівають за те, щоб це шоу відбулося, тому що це буде перший експофест в Україні. І, власне, що це за така форма роботи, особливо по відношенню до агробізнесу, ми і будемо говорити сьогодні з нашими гостями, яких я вам зараз і представлю. Отже, сьогодні до нас завітали Ірина Ващенко. Пані Ірина є керівником цього амбітного проєкту. Світлана Трофімова, яка є партнером проєкту. І двоє шановних чоловіків – Микола Іванович Булатецький. Микола Іванович Булатецький представляє, скажімо так, як підприємець, який працює у агробізнесі. Так? І Сергій Вікторович Пасєка, він є заступником директора товариства «МАІС». Теж відоме підприємство на Черкащині сільськогосподарське. І у нас сьогодні є шановні наші гості. Вони не просто гості, вони теж організатори і учасники цього дійства, який буде відбуватися з 18 по 20 травня у Черкасах. Отже, давайте почнемо з з'ясування. Мабуть, Ірино, ви нам будете намагатися розказати, що таке буде відбуватися в Черкасах саме в ці дати, що таке взагалі агрошоу і як ви прийшли до такої думки, що саме в Черкасах мусить бути це свято. Дякую, доброго дня. Перше, доброго дня, шановна студія. Хотіла б зазначити, що цей проєкт, який дійсно є в деякій мірі інноваційний, тому що подібних заходів взагалі не проводилося, мабуть, і в Європі, тому що ми об'єднали його з декількох частин, таке в одне ціле, і хотіли б саме чому на Черкащину провести перше, тому що таких заходів взагалі не проводилося в Черкасах, да, великих, масштабних, де було б якесь велике скупчення підприємців. Ну, я не кажу там масових заходів, там, де збираються просто на фестивалі якісь, так, а я маю на увазі підприємців, людей, яка цікава якась певна тематика, а саме агропромисловий комплекс. Тому, відповідно, коли ми створювали цей проект, ми подумали, навіщо створити ще одну виставку, якщо можна зробити щось глобальніше, щось більш корисніше, те, що зможе об'єднати як виробників, так і покупців, так і тих людей, які створюють, наприклад, дистриб'юційні ціли компанії, да, які розвивають також якимось чином нашу державу, які виробляють продукти, не тільки виробників, а тих компаній, які здійснюють перепродаж товарів. Ну, ми були зацікавлені в тому, щоб створити ось цю таку платформу, майданчик для таких компанії, щоб можна було дійсно надати їм можливість показати себе. І не тільки показати, ми створили таку площадку, як і ділову програму для таких учасників, експонентів, щоб вони могли почути для себе якусь нову інформацію в конференц-холах, де буде представлено дуже цікаву і нині актуальну тему «Органічна Україна», тому що зараз рух є такий, який об'єднує всю Україну, як органіка, яка повинна бути органічної продукції. Органічної, так? Продукції, яка саме щоб в ракурсі, щоб ми не економили наші ресурси і саме в землю вносили тільки органічний продукт і їли органічний продукт, потрібно використовувати органіку. І потрібно це популяризувати, наскільки так, я розумію, так? Популяризувати, і також у нас буде лабораторія агромаркетингу, щоб навчити представників формувати бренд українського продукту, щоб його представляти за кордоном, щоб ми могли дійсно розвивати нашу Черкащину як аграрний регіон, тому що все-таки так і є, ми займаємо друге місце по даним на 2016 рік. І тому такі заходи, вони повинні бути. Вони дійсно будуть показувати те, що ми цікавий інвестиційний регіон, що ми хочемо, щоб наш регіон, можливо, до аеропорту приверне якимось чином інвесторів,
хтось зацікавиться цим питанням дійсно. Теж актуально. Так, також актуально, так. І ми хотіли б також привабити ось потенційних і учасників, і відвідувачів, так як це Експофест, він передбачає, що це і об'єднана ділова, комерційна і розважальна тематична програма, вона інтегрована в додаткові рекламні можливості для учасників. Це, зокрема, і фестиваль інновацій у нас буде представлений на території Експофест. Це інноваційні рішення для АПК, це дрони, квадрокоптери, все, що зараз дуже актуально. Також буде порося-фест, яке буде розважальний такою родинкою. Це вже більше до шоу, так? Да, да. Це частина вже фесту, яка саме не експозиційна, а фесту. І також, окрім порося-фест, у нас буде шоу «Мийка тракторів», тракторні перегони, також досить екстремальні, цікаві. Як ото говорять, хліба і зрілищ, так? Так, звичайно. Буде весело, Світлана. Ми хотіли просто не статично, тому що статично – це досить постійно вже, мабуть, експонентам, учасникам набридло. Просто це набридає, дійсно. Так, набридає. І коли це створити такий більш сімейний захід, дійсно, на наш захід може прийти всією сім'єю, відпочити, подивитися, можливо, хтось з маленьких відвідувачів чи вибере для себе майбутню професію, або вподобає цю, полюбе нашу Україну ще більше, тому що ми будемо дійсно робити якісь такі мотиви, щоб привабити всіх сім'єю також, тому що в нас буде і дитяча майданчик, дитячий майданчик також буде, і барбекю-фест, де можна всією сім'єю відпочити, побалакати, поспілкуватися. Окрім того, також ми залучили на Експофест танцювальний колектив, який будуть розважати. Ну, буде досить цікавий такий яркий захід. Яскравий, цікавий захід. Да, я розумію так, що ви представляєте, скажімо так, оргкомітет, так, але я хотіла б ще сказати, що достатньо приємно бачити серед організаторів і Міністерство продовольства і агропромислового розвитку, яке теж доєдналося до вашої команди, так? Черкаська обласна державна адміністрація вам теж допомагає, управління агропромислового комплексу в Черкаській області, звісно, не залишилося осторонь. Ну і ось сьогодні у нас тут серед спікерів, так, я так розумію, що потенційні учасники, так? От, і Сергій Вікторович і Микола Іванович, я так розумію, що вони в очікуванні цього приємного заходу. Я хотіла, щоб вони теж сказали кілька слів з приводу того, чому вони вирішили приєднатися до цієї команди і чому вони вважають, що це потрібно зробити на Черкащині. Микола Іванович, ви почнете, так? Давайте так. Я почну. Значить, ну, так склалося, що в сьогоднішній передачі я можу представляти практично якби громадськість міста, області, владу. Давайте залишимо стороні ваші політичні владу, вподобання. Ні, я не про політичні вподобання. Не про політику, так. Я не про політичні вподобання. Так, давайте про агробізнес. Нема в мене політичних вподобань. Нарешті одна, ми дочекалися. Як каже прем'єр Гройсман, у мене одна віра, одна надія, одна любов до України. Про себе все. Я не думаю. Давайте про значить, це. Тому про це. Я якраз маю на увазі, що на сьогоднішній передачі значить, ми будемо обговорювати блок питань, за вирішення або в допомогу в яких вирішення я можу говорити про те, що я буду здійснювати. Угу. Тому що це дуже важливе питання для міста, раз, для нашого легендарного нещасного аеропорту, значить, як великої складової для міста, області і так далі. Ну і особливо, зрозуміло, для області. І для великої армії людей, які працюють в сфері сільськогосподарського бізнесу, виробництва і так далі. Це ну, край. Ми можемо зробити, що це міроприємство стане важливою такою подією, значить, як в нашому регіоні, так і в принципі, значить, в цілому, навіть в східній перспективі в Європі. Тому що мої партнери, друзі багато їздять по світу. От недавно приїхали з Мюнхена, сільськогосподарські виставки, до речі, вони займаються органічним виробництвом. Значить, і в цьому питанні в нас ну, просто не пахане поле. Не так давно ми проводили в області значить, такий семінар органічний за участю управління сільського господарства значить, ну, і других структур. Але це так все так ну, жевріє тільки. Я сподіваюся, що так є той розмах і то, ну, те, що заявлено організаторами, це може бути цікаво, це буде корисно. Значить, і я вже зараз закликаю приєднатися, ну, підтримати цю справу, як
органи, значить, влади, громадські організації, які в тому зацікавлені, так і безпосередньо під черкащан, підприємців. Хочу застерегти і прошу звернути увагу, я сам ближче познайомлюся, значить, нема сумніву в тому, що ті бренди, ті компанії, ті структури, які мають досвід, вони приймуть активну участь. Давайте попробуємо через телебачення, через другі засоби залучити малих фермерів, значить, підприємців, які займаються цим. Дуже є цікавий досвід уже на Черкащині формується. Потенціал у нас є. Потрібно, щоб ці люди приїхали, щоб вони поучаствували і щоб вони свої розуміння, знання, досвід понесли, значить, в суспільство. Тому що, такий, наприклад, компанія Майс, я не маю сумнів в тому, що вона зуміє себе представити в рамках цього проекту і її знають. А от знайти ще порозуміння із тої частини суспільства, яка не задіяна в процесах. От така. Я абсолютно переконаний в тому, що це важлива подія, і сподіваюся, і сам в тому прийму активну участь. Значить, і тому так. Особливо мені дуже приємно, що Світлана Трофімова стала партнером проєкту. Світлана Владиславівна, вона, Микола Іванович, дуже освічена у цій сфері особа, тому що я знаю, що вона відвідує багато виставок, які відбуваються за кордоном. Вона бачила, як це можна організувати і провести, і вона знає наш потенціал. Бути приречені на успіх. Да. Микола Іванович, так і буде, але я хотіла, щоб Світлана сказала про своє бачення цієї. Ще дуже важливо, це чрезвичайне мероприятие для міста, для нашого, тому що ви представляєте, якої огромнішої території буде задіяно на цим фестивалем. Наші черкащани будуть приємно удивлені тому, що побачать дійсно. Черкащани не тільки можуть отримати шоу якесь, вони можуть дійсно побачити, наскільки наш регіон аграрный регион, да, насколько мы мощная и сильная область. Но еще могу дополнить о том, что на этой выставке же будут не только украинские производители, дистрибьюторы, или еще там уже будет еще из Европы. То есть здесь уже будет как бы и европейские компании будут представлены. По поводу выставок, вот буквально 2 дня назад я приехала с китайской очень крупной выставки, которая проходит раз в год, Экспо Китай. И я вам могу сказать, они очень сильные, да. Проходит буквально недолго, 16 дней. И могу вам сказать, аграрный сектор очень серьезно представлен. Очень серьезно, и есть куда нам стремиться. Китай наступает. Китай наступает, но у нас, я вам скажу, потенциала намного больше в нашей земле. И вот этой выставкой мы и этим тоже покажем нашим черкащам, украинцам, что насколько мы сильнее даже этого Китая. Но могу вам сказать, что на этой выставке в Китае я увидела очень много стендов, которые представлены альтернативному источнику энергии. І ось тут теж, я сподіваюся, у нас на виставці буде представлено. Ірино, чи плануєте ви якісь подібні? Є учасники, так. Системи, які вони і на деякій мірі інноваційні навіть. Тому що от за цим реально будущее. І от десь 80% аграрного сектору було представлено іменно інноваційним технологіям, з якими працює Китай. І, кстати, ми привезли дуже багато проєктів, которые готовы даже запустить и показать в Украине со стороны Китая. То есть очень интересно. Я думаю, что в следующий раз, когда будем организовывать, уже, может быть, будут даже представители с Китая, потому что Ці заходи плануються далеко заздалегідь, і всі мають знати. Тому що ми аграрна країна, і це перше, що нас об'єднує, українців, і взагалі весь світ на нас дивиться. Врешті, це наша родзинка, це наше основне багатство, наша земля, і ми маємо якось пропагувати це. Я хотіла б звернутися до Сергія Вікторовича. Сергій Вікторович, взагалі компанія Маїс, вона такої особливої реклами не потребує. Всі знають вас як одного з провідних виробників сільськогосподарської продукції в регіоні. Чому ви, власне, зголосилися взяти участь у цьому проєкті? Проєкт такий початківець, поки що він молодий, юний, але ви все-таки не залишилися у стороні цього проєкту. Чому? Сьогоднішній аграрний бізнес в Україні працює в умовах жорсткої конкуренції. Іноземні компанії перенесли виробництво на Україну. Тут дозволяє інфраструктура, помірні фіскальні умови. Якщо взяти в перерахунку на виробництво продукції на 1 гектар, то в Україні приблизно в 4-5 разів податковий тиск менше, як в країнах Європи. І це
дало можливість їм перенести сюди виробництво. На сьогоднішній день конкуренція настільки жорстка, що потрібно постійно зростати. День, не почитавши літературу, не прийнявши які нові рішення, не запровадивши їх в життя, можна залишитись... Відстати безнадійно, так? Так, так, позаду. Тому група компаній «МАЄС» постійно рухається вперед. Ми приймаємо участь практично у всіх виставках, як у нас в Україні, центральних, республіканських. Багато виставок проходить і в регіонах. І хотілося б відмітити, що своєчасно така ініціатива запроваджена на Черкащині. Десь якимсь чином я задавався ціллю щось подібне організувати. Тому що сьогодні модні такі назви, як, наприклад, «Агротест-драйв» в Кіровограді, останній в 16-му році проводились. В 15-16-му, два роки підряд, голосна така назва «Західноукраїнський чемпіонат по кукурузі». В Тернополі підприємство проводили. І ми кругом приймаємо участь. І приємно, що компанія «МАЄС» на сьогоднішній день визнана не тільки, скажімо так, на Черкащині. Микола Іванович, як відмітив, і, до речі, наш партнер. І нам приємно, що він з нами співпрацює і висіває гібриди нашої компанії. У нас більше 1500 партнерів по всій Україні. Ми виробляємо 500 тисяч посівних одиниць гібридів кукурузи – це практично 10% від всіх посівних площ в Україні. Тому партнери є кругом. І кругом треба запроваджувати, привносити, не тільки привезти посівний матеріал, але і дати нову технологію. І на сьогоднішній день змінюється багато науковців, академіків, селекціонерів пишуть про зміну кліматичних умов. І це привносить необхідність нам, аграрникам, теж стосовуватися, да, змінювати підходи. Свій бізнес-процес або весь аграрний бізнес розкласти порційно на бізнес-процеси. Що сьогодні можливо виключити, що можливо запровадити нове. Говорили про можливість інноваційних, енерозберігаючих технологій. І це якраз та ніша в агробізнесі, яка на сьогоднішній день за рахунок таких заходів, виставок, залученням, запрошенням іноземних компаній з їхніми технологіями, це якраз ніша, яка не заповнена. І ємка в Україні якраз по високоефективних технологіях вирощування сільськогосподарських культур, утримання худоби, птиці – це запровадження IT-технологій, як не дивно, IT-технологій і сільськогосподарське виробництво. Але іменно тут Микола Іванович як аграрник, уже як аграрник, розуміється на цьому. Тому що вчора вносили добрива в цілому 100 гектарна площа, 150 кілограм аміачної селітри, там 2 центнери нітрамофоски. Сьогодні рахуємо кожну копійку. Тому що на одному ж тому 100-гектарній площі землі, от, на цьому участку достатньо 100 кілограмів, а тобто в дальньому – да. Тобто все да. І при дослідженні таких є на сьогоднішній день сівалки з комп'ютером, які програмуються, і в ході посіву тут буде вносити 150 кілограм, там буде 120, там, можливо, 60, але цього буде достатньо для того, щоб отримати той результат, який закладається в бізнес-плани. Зрозуміло. Зрозуміло. Сергію Вікторовичу, я так розумію, що такий захід, тут Експофест, це можливість не лише, скажімо так, показати себе, а ще й зав'язати якісь нові знайомства, так, знайти якихось нових партнерів. Я правильно розумію, так? Зона така виділена цьому. Так. Це зона така нетворкінгу, таке нове слово, іншомовного походження, але це зона, де можна буде в діловій атмосфері випити чашку кави з потенційним партнером, обумовити якісь подальші умови співпраці, знайти собі, можливо, працівника, якщо це потрібно. Якщо є клієнт у компанії, який стратегічно для неї важливий, можна, звичайно, поспілкуватися безпосередньо на стенді, можна піти дійсно або працювати з комп'ютером, або сісти і побалакати з людиною, яка хоче купити ваш там трактор, комбайн чи ще щось в спокійній діловій обстановці.
Дякую. Ірино, я хотіла б звернутися до тих людей, які теж сьогодні разом з вами завітали сьогодні в цю студію. І я так розумію, що це керівники окремих напрямків і проєктів в підготовці цього заходу. Тому давайте познайомимося і давайте ми більш детально почуємо, послухаємо про те, чим саме займаєтеся ви і які приємні несподіванки, які можливості чекають на потенційних учасників і відвідувачів агрошоу. Будь ласка, почнемо з вас, мабуть, так? Так, представте. Доброго дня, мене звуть Литовченко Оксана, я є директором компанії «Серсагро». На даній виставці наша компанія запропонує нашим відвідувачам, потенціальним нашим клієнтам добрива, які ми будемо представляти від відомих європейських компаній, європейських брендів. Ну, як сказали попередні доповідачі, на сьогоднішній день аграрний сектор все більше і більше пред'являє вимог до якості і мінеральних добрив, до техніки. І тому на сьогодні ми пропонуємо саме європейське добриво. Ми будемо робити презентації, ми будемо давати матеріал додатковий для того, щоб наші аграрії могли ознайомитися, подивитися і спробувати цей продукт на своїх ділянках, для того, щоб отримати якісний і гарний продукт. А скажіть, будь ласка, а ви яким чином зацікавлені теж, можливо, якісь нові контакти там знайти, чи, можливо, потенційних якихось партнерів, чи ви лише плануєте себе представити? Як взагалі плануєте? Ні, на даній виставці ми будемо демонструвати той продукт, який ми будемо пропонувати нашим аграріям, а також ми плануємо залучати нових клієнтів, підписувати контракти для того, щоб на дальнішому співпрацювати. Угу. Давайте ще хтось поділиться своїми думками з приводу. Це члени оргкомітету, так? Будь ласка, слухаємо. Так, давайте. Здравствуйте, уважаемые спікери. Мене зовут Черняков Антон. Я помощник руководителя технического отдела. Вместе с нашей командой мы занимаемся организацией демонстрационных полей, где наши поля будут занимать 40 тысяч квадратных метров. Это то место, на котором наши участники смогут продемонстрировать технику в ее работе. А как известно, у нас 50-60% всех участников это будет компании, которые представляют сельхозтехнику. Помимо этого, у нас мы организовываем парад техники, который будет проходить до открытия и, так сказать, будет начинать сам наш Экспофест. Также это будет и битва техники, гонка тракторов, перетягивание канатов тракторами. Поэтому это будет интересно и всех ждем на наше мероприятие. Дякую, Антона. Дівчата, можливо, ще хтось щось додасть, будь ласка. Так, доброго дня всім. Мене звати Софія. Я працюю саме безпосередньо з клієнтами, допомагаю в вирішенні виникнення про якихось питань, це розміщення, це може якісь додаткова інформація. Люди телефонують, вони певною мірою навіть не уявляють собі масштабів цього заходу, і ми намагаємось всією командою донести їм це. Насправді, я, наприклад, дуже чекаю цього заходу, так як я бачу, наскільки багато учасників і наскільки вони вже хочуть саме себе показати, і навіть радяться із командою з нашою, чи підходить їхній стенд до нашого заходу. Наскільки така підготовка, це дуже так ретельно і запрошую всіх подивитися, як це буде проходити. Дякую, дякую. Я хотіла, щоб звернутися до пані Ірини. Ірино, а якщо можна уже зараз якось, скажімо так, окреслити, я не знаю, кількість, мабуть, що важко, але хоча б орієнтовно, скільки компаній планує взяти участь, і чи відкриті ви, власне, ще для того, щоб нові компанії якісь приєдналися до вас, і що потрібно для того, щоб взяти участь в агрошоу? Так, звичайно, ми ще не закрили до кінця пакет учасників, тому що дуже багато бажаючих. Черкаський регіон тільки долучається, тому що так як дуже мало в нашому регіоні компаній, які приймають участь в подібних. От компанія МАІС. Для них це справа нова, вони до певної міри ще трошечки компанія бояться. Компанія МАІС знає, що це таке. Багато компаній, вони мають продукт, але вони не знають, навіщо їм потрібно, наприклад, представити його. Вони вважають, що вони маленькі, їм цього достатньо. Тобто є проблеми з масштабуванням. Вони
побоюються. Але коли вони чують про можливості, які можуть бути перед ними відкриті після участі в такому експофесті, в новому форматі агропромислових виставок, вони починають бачити для себе переваги і потихеньку долучаються до нас, хоча дуже багато буде представників з інших областей. Все ж таки, так як цей експофест планувався саме для Черкаської області, і все ж таки ми хотіли бачити більше черкаських учасників, щоб похизуватися, можливо, перед іншими відвідувачами, які прийдуть з усієї України, абсолютно ті компанії, які не є учасниками чи фермерські господарства, вони навіть відкладають свої якісь там справи і кажуть, що ми до вас прийдемо обов'язково, тому що вони не тільки хочуть побачити шоу дронів в небі, а побачити дійсно, які компанії там будуть представлені, що саме, наприклад, звичайний фестиваль інновацій, він також таку свою вагомий фактор для них, щоб приїхати, тому що і буде безпілотний трактор. Це взагалі така новинка, яка фактично в Україні мало в яких компаній. Тобто можна буде побачити багато такого, що ще тільки чули про нього, так? Не тільки побачити, а можливо, якщо планується там якась купівля, то і придбати безпосередньо. Тобто можна навіть укласти якусь угоду, так, і безпосередньо можна, можливо, укласти, так. І якщо це якісь там чи мінеральні добрива, укласти договір або принаймні взяти контакти в тої компанії, і вже коли буде там посівна, чи навпаки, коли вже зберуть урожай, будуть підготовити землю до наступних посів, там чи до зими, то знову ж таки скористатися тими контактами, які це зона для цього і нетворкінгу, де можна буде обмінятися знову ж таки контактами з потенційними для себе партнерами, які чи тими компаніями, які будуть постачати щось. Тому є всі умови створено як для сімейного відпочинку, так і для бізнес-структур. І важливо те, що дійсно Черкаський регіон нам є що показати, і в нас достатньо сил для того, щоб продемонструвати це. Для цього, дякуючи там партнерам, які Світлані Трофимовій, за те, що вона допомагає і бачить перспективи таких проєктів, також компанія МАІС, вони перші відгукнулися для того, щоб допомогти нам прибрати територію аеропорту, тому що все ж таки там є те, що... Зрозуміло, простою, не пристосовано. Вони набрали свою техніку для того, щоб ми прибрали територію. Зараз ми ще підлаштовуємо, буде вона більш виглядати по-європейськи, красиво, для того, щоб могли, було не соромно запросити для цього сюди і європейців, тому що вони звикли до комфорту, до краси, яка їх оточує. Тому, відповідно, ми будемо робити все від нас можливе для того, щоб цей захід запам'ятався нам, і ми поставили своє місце, точку на карті, що ми такі є, бо багато компаній, а навіть таких великих компаній, які не знають, крім Азота, що в Черкасах ще є щось. І тому хотілося б показувати це, демонструвати і зробити такий бренд, можливо, з агрошоу, який буде систематично проходити кожного року в місті Черкаси. Як Сорочинський ярмарок, так? До цього звикнуть. І ми будемо представляти, позиціонувати себе, давати свій бренд, свої продукти і показувати, що ми такі є. І запрошувати ласкаво всіх інвесторів, партнерів. Я б сказала, що дуже амбітна мета, і дай Бог, щоб вам все вдалося. Світлана, хочу, що хочете додати? Вообще, на самом деле, это, как, знаете, информационная платформа для малого бизнеса, именно аграрного. Потому что что вот малый бизнес аграрный? Ведь самое главное вовремя посеять, да, вовремя заложить удобрения и так далее, и так далее. И вот малый аграрный бизнес в основном там работает. Это, знаете, как частичка их жизни. И вот такие фестивали, которые сейчас вот организовывает компания, это, как, знаете, как возможность малому бизнесу аграрному увидеть что-то новое. Какие-то новые контакты. То есть это возможность, пообщавшись, что-то новое преподнести. Потому что не каждый аграрный предприниматель, который занимается, может посещать там выставки в Европе или находиться там какую-то информацию в интернете. То есть и это мероприятие даст большой толчок даже, возможно. Опять же, повторюсь, может быть, даже к альтернативным источникам энергии, потому что это действительно сейчас актуально. И большая ниша, правильно, в этом в агробизнесе есть, потому что себестоимость на квадратный метр мы можем ее улучшать.
увеличивать путем залучения каких-то новых технологий, новых возможностей, с которыми работает уже давным-давно. Тот же Китай, Европа и так далее. Ясно. Я не говорю про Америку даже. Так, так. Знаете, я тільки хотіла от наступне питання задати стосовно того, що, на жаль, власне, у нас вже в плані того, що вирощувати, ми трошечки навчилися, так? А от продавати себе, продавати свій товар, популяризувати свою діяльність, от з цим у нас трошечки є проблеми. Чи не плануєте ви, можливо, якісь майстер-класи чи щось отаке з продажу, з навчання тому, як це треба робити? Це дуже влучне питання. Я ще зазначу про лабораторію аграрного бізнесу, яка буде на 19 числа, це другий день Експофесту. Дійсно, для того, щоб навчити виробляти, це також потрібно вміти, для того, щоб продукт був конкурентоспроможний, тому що вартість на ринку зараз дуже важлива, так як клієнт вибирає ціну в першу чергу. Але дійсно продемонструвати, зробити так, що продукт був цікавий, щоб він був конкурентоспроможний, це також важлива складова кожного бізнесу. І ми на лабораторії світові маркетологи, які до нас завітають світовим ім'ям, вибачте, вони запропонують новітні стратегії, які, ну, можливо, для всього світу вони такі звичайні, вже типові, особливо для Америки, якщо зазначити так, як вже Світлана сказала. У нас досить нерозвинена система інтернет-маркетингу, яка дійсно допомагає аграріям, взагалі бізнесу, впроваджувати бізнес в інтернет. Тому що багато в нас фермерів, якихось маленьких підприємці, вони не мають свої інтернет-сторінки, вони не впроваджують такі елементарні, безкоштовні соціальні мережі, які допомагають. Тобто не використовують можливості, які можна, власне, на пустому місці створити, так? Так, це, і навіть, ви будете про це розповідати. Навіть які не коштують нічого для підприємця, тобто безкоштовно, які можливості можливо користуватися там Google і так далі. Досить дешево, але просто в нас немає такої освіти, яка допомагає. Ось, можливо, якісь там тренінги є, але не кожен може собі дозволити їздити там постійно, бо так як має багато часу, тут буде на місці ось такий трьохгодинна така лабораторія маркетингу аграрного. Це не тільки, скажімо, можна впроваджувати ці технології, да, ці поради не тільки в аграрному бізнесі, а взагалі в кожному бізнесі допоможуть кожному підприємцю. Основи, звісно. Скажіть, будь ласка, от чи можна дізнатися з усіх присутніх в цій студії, які труднощі виникають в першу чергу в підготовці того масштабного потрібного заходу? Можливо, поділимося і хтось почує і допоможе? Я думаю, нам все це розкажеш, Ірина, але я вам скажу, що команда Ірина – це и они делают невозможное, потому что такого масштаба, на самом деле, когда мы с Ириной начали разговаривать, я прочитала, какого масштаба было запланировано это мероприятие, я удивилась, какую надо сильную команду иметь, чтобы это все запустить, потому что я как организатор, я это знаю. Я думаю, что Ирина нам расскажет. Ну, очень хорошо, спасибо вам, телекомпания «Рось», которая нас показывает. С помощью вас мы можем рассказать большой аудитории, что у нас будет в Черкасской области, именно в нашем городе. Я хочу подякувати від себе, дійсно. Будемо раді повідомляти про ваші успіхи. Небагатьох, які дійсно допомагають і так же само люблять, як ми, Черкаську область, і бачимо її розвинути, і бачимо її в числі перших. Тому що дійсно всі, хто приїжджає до нас, вони бачать природу. Нещодавно приїжджали поляки, які будуть приймати участь у виставці, вони були вражені природою. Звичайно, є над чим працювати, так як все ж таки хочеться його провести на вищому рівні. Так як команда бачить з нами, дивиться з нами в одному як руслі, да, вони допомагають, вони бачать перспективи також даного проєкту, вони хочуть, щоб цей проєкт вдався і допомагають всіма силами, залишаються після робочого часу, допомагають, створюють всі умови для учасників, для того, щоб їм було комфортно, для того, щоб всі були задоволені, незважаючи там на будь-які, скажімо, свої особистісні там, чи сім'ї, я чи ще щось, тому ми хочемо просто показати дійсно рівень, через те працюємо дуже багато і хочемо, щоб цей проект запам'ятався в Черкаській області, щоб ми запам'яталися іншим відвідувачам і європейцям, і
українцям, які знали, що ми такі є, і ми також можемо. Ми можемо себе представити, ми можемо показати, і ласкаво просимо просто відпочити в Черкаси, просто в наш Сосновий Бір чи на Дніпро. Ну, тобто у нас є всі умови для цього. І якщо ви вже запрошуєте, то скажіть, будь ласка, з 18 по 20 травня о котрій годині варто завітати не безпосереднім учасникам, а просто, можна так сказати, пересічним громадянам, які хочуть подивитися на все це. Можливо, хтось має якийсь конкретний бізнес-інтерес, а хтось хоче просто прийти подивитися на потенціал Черкащини. Так, звичайно, у нас навіть будуть продовжені рейс деяких маршрутних таксі для того, щоб, можливо, дістати саме до аеропорту, тому що нічого практично не йде, все закінчується на, мабуть, на автовокзалі і все. І для кожного пересічного черкащана можна буде прийти практично кожних днів буде щось відбуватися, чи шоу дронів, чи забіги поросят, тобто це буде постійно зміна якихось... Програма там буде, скажімо, так, озвучена. Вона буде не в один день, вона буде розділена. Можна на сайті ознайомитися з цією інформацією, коли саме буде який шоу, яке відбуватися, так? Якщо для пересічних черкащан. Також, якщо парад техніки, то це буде відкриття 18 числа, який буде відбуватися на 10.00. Міністерство буде також приймати участь в відкритті. Це безпосередньо міністр Тарас Кутовий. Він буде відкривати також, як і наше керівництво Черкаської обласної ради, так як воно є співорганізатором. Тому Захід буде закликати для того, щоб відвідували всі можливі, скажімо, категорії населення. Це і безпосередньо учасники, які будуть представляти свої продукти, і також відвідувачі безпосередньо черкащани. Дякую. Микола Івановичу, як ви вважаєте, а можливо от ваші багаторічні потуги якось відродити, мається на увазі сприяння тому, щоб відродити аеропорт саме як аеропорт, і не тільки ваші, багато депутатів, скажімо так, зуби зламали на цьому питанні, багато у нас там уже керівників було і всього чого завгодно, аеропорт як не працював, так і не працює. І, чесно кажучи, у мене великі сумніви стосовно того, що він колись запрацює як аеропорт. Можливо, це ви хід, от зробити якийсь такий експо-павільйон, який на постійно діючій основі приймав якісь виставки. Тим більше у світі, от Світлана підтвердила, такий виставковий сегмент, він дуже актуальний. Всі розумні люди думають в одному напрямку. Значить, тому, я сподіваюся, тому що ви теж нас рахуєте. Я теж коли дізнався про це і, значить, ну так, уявив масштаб, той, який буде, який можливо організувати, я думаю, що да, це може бути один із варіантів облаштування аеропорту як під постійно діючу таку виставку. Це потрібно. Значить, і те, що вже організатори зробили, це дуже добре, тому що вони залучили і приємно чути, що і Кутовий, дай Бог, значить, ну, якщо буде, тому що це достатньо, це досить високий. Ви розумієте, якщо буде міністр сільського господарства, то обов'язково з ним приїдуть ще ж, значить, ті, хто, значить, ну, урядовці або ті, що близько. Зрозуміло, що буде все керівництво. Зрозуміло, що будуть тоді керівники районів, буде громадськість районів. Та молодці, то це дуже добре. Області будуть, тому що міністр сільського господарства, їм вже потрібно буде поспілкуватися. Тому, ну, щось я вже абсолютно переконаний, що це буде, ну, гарне таке дійство, і не одного дня. До речі, звертаю увагу і особливо глядачів, слухачів, що воно буде відбуватися в такий, ну, хороший такі терміни, хороший час. Тому що посівні роботи в цей час, ну, мають десь завершуватися. Хоча в цьому році вони дуже затягуються. Організатори враховували ситуацію. Да, мабуть, ми радили врахували з міністерством, вони, значить, кажуть, що це найліпший час. Так, да, похоже на те, що це найліпший час. І тоді, коли вже люди, які, ну, в цьому задіяні, які проявляють інтерес, вони можуть приїхати до Черкас. І це правда, це може стати масштабною подією. Но, на мій погляд, і я звертаюся, тому що нас бачать Черкаська область, глядачі. Я звертаюся до черкащан, сприйміть це як вашу власну потребу. Чи ви бізнесмен, чи ви просто людина, яка... Тому що, ну, абсолютно ми всі до цього додіяні. От я, наприклад, зараз, ну так, думаю, в сільське господарство це само собою, ми представимо, значить,
А от я займаюся останнім часом тим, що вивчаю теорію, практику, практикую, що стосується здорового способу життя. І для себе відкрив колосальні, да, це органічне виробництво, це звичайне просто розуміння людей, що не потрібно, от сьогодні я під'їжджав до вас, тягнуть Кока-Колу. Значить, отакі, ну, такі баюли з Кока-Колою. Це є продукт, значить, який не повинен бути у нас на виставці. Значить, а в цей час у нас виробляється звичайна вода, значить, яка добувається чиста, мінеральна і так далі, яку потрібно пити, це важливо. Або, наприклад, люди мало що розуміють про те, що ну, один із кращих екологічно чистих продуктів, які ми легко можемо виготовити, це сухофрукти, наприклад. Це дуже важливо. Або те, що маїс розвиває зараз сади і, наприклад, вони розвивають систему горіхівництва. Значить, це не їхня тільки справа. По великому рахунку, плантацію, невелику плантацію горіхів може посадити ну, люба людина, любий українець. І це є майбутнє. Тому що це є продукт, горіх – це продукт є високої якості. Ми замість того, щоб їсти горіх, ми придумуємо там чіпси. Микола Іванович, я продовження тому, вашої теми. От я перепрошую, от я сподіваюся, що якраз це буде та площадка, те місце, де зберуться ну, велика кількість людей і шляхом обміну інформації, значить, тим, що вони своїми знаннями, уміннями, значить, вони поділяться. До певної міри ярмарка ідей, так? От да, відразу хочу поділитися однією з ідей, Світлана підтвердить. Я колись була здивована, дуже здивована в Швейцарії, що дорожче, ніж пепсі-кола, кока-кола, там іще будь-які там швепси, шнапси, був напів із звичайної сироватки. І він, тобто, користується попитом, і екологічно чистий, і дуже здоровий. Тому десь отакі ідеї мають бути... Еще очень важно, я последние, ну, наверное, последние 3 года так. очень много работаю с учебными заведениями, институты, училища и так далее, и так далее. И вот я буквально на днях там общалась с ректорами там, училищ, институтов, и мы пригласили выпускников, школ даже, вот выпускников, вот у нас сейчас выпускные проходят, да, и многие наши дети... не понимают, вот, куда нам идти дальше. Я думаю, вот когда я уже пригласила многие школы, чтобы пришли посмотреть, и вот когда наши дети увидят, что это перспективно, это даже модно на сегодняшний день заниматься. Это не обов'язково, скажем так, ехать десь віддалене село для того, чтобы вважати себе, так? Не обязательно идти в банковскую систему, систему или в юридическую. Вообще на сегодняшний день даже вот аграрным бизнесом заниматься модно даже у нас в Украине, понимаете? И вот выпускники наших школ или каких-то вузов, после того, как придут, посмотрят, может быть, что-то поменяется в их мировоззрении, понимаете? И они выберут аграрные институты какие-то, потому что на сегодняшний день, и вот вы мне подтвердите в том, что у нас очень мало специалистов в этом секторе, а при этом наш ВВП Украины – это практически аграрный сектор, понимаете? Вы знаете, я навіть підтверджу слова Світлани, тому що коли буваєш там в службових справах, там десь їдеш у якісь господарства сільськогосподарські, то зазвичай керівники достатньо часто висловлюють таке, ну, такий жаль, що немає фахівців. От є техніка супер, на якій нема кому працювати, розумієте? Тобто тут є певна рація, звісно. Можна ремарку маленьку? Так. Скажу, що дійсно, ми хотіли б, у нас і в презентації зазначено, що ми хотіли створити бренд, що фермер, по-перше, в Європі, в Америці це модно, це людина, яка має освіту, це досвідчена, це дійсно презентабельна особа. Нас, ну, це, мабуть, ще з давніх давен перейшло, що це людина, яка там, ну, не освічена, вона там в землі копається, немає, ну, немає поваги до цієї праці. Треба змінювати світогляд просто в цьому напрямку. Ці стереотипи руйнувати. Дійсно, зараз фермери чи агрономи нового покоління – це зовсім не ті люди, що це було там 10 чи 20 років назад, і ми хочемо створити… Навіть присутні сьогодні в цій студії, тому підтвердження. Да. І дійсно, щоб створити… Світлана правильно сказала, що на юристів, на економістів всі йдуть практично. Вони просто думають, що ну, більше їм нема куди йти, але це не зовсім так, тому що є також високооплачені
оплачуємо досить престижні професії, які просто вони, мабуть, так устаріли, але їх потрібно відродити, і всього-навсього вони дуже стануть... перспективні, зважаючи на те, що продовольство – це та вони тема, яка буде темою номер один найближчим часом у світі. Я можу ще доповнити, помимо того, що вони перспективні, дійсно починають входити в моду, вони ще високооплачуваемі. І некоторые агрономи, которые с отличным опытом образования, они в несколько раз будут получать больше зарплаты, чем те же банкиры. Так, так, це правда. А еще хочу вот последнее так сказать. Ведь смотрите, у нас Украина, житница вообще, помните, всего Советского Союза, да? И нам для Украины даже, для украинцев это важно. И это шоу, которое будет, и это мероприятие, и даже стать ближе вот к земле. Мы же фактически, мы кто? Мы пахари в Украине, понимаете? И мы вот каким-то там, опять же, стереотипом, модом, с модой, когда мы смотрим на что-то другое, мы меняем эти стереотипы. И я надеюсь, что мы опять корнями войдем туда. Ну, ще маленьку ремарку, будь ласка, дійсно, будь ласка. Продовження з плану розмови. На сьогодні чоловіки щось відмовчуються, жінки більше говорять. Але чому? Так, Ірина. Рвуться на поле. Це навіть дивно, зважаючи на вашу присутність. Зазвичай вас ніхто не міг переговорити. А тут ви захоплені темою. Будь ласка. Експофест – це дійсно формат open air. Чому? Бо ближче до землі. Ми не відійшли від того виставки, яка закрита, яка в приміщенні, бо дійсно побачити агросферу можна тільки сфери, там, де земля, там, де трава, там, де бігають курочки, там, у нас буде на деякі експозиції так представлені. Тобто це тобто якось... контактні якісь такі моменти будуть коли у вас, так? Ти дійсно відчуваєш, що ти на землі, ти під відкритим небом, це дійсно воно більше додає оцього шарму агросфери саме. Тому... Да. Дякую. Сергій Вікторович, ну і поради бувалого, що називається. Ви вже не одну виставку пережили, можливо, команда молода, амбітна, але, можливо, якісь поради не завадять? Що б хотіли побажати? Продовження, що Україна – аграрна держава, підтвердження ваших слів. В Україні 45% всіх світових запасів чорнозему. Аграрний сектор – це той, як сьогодні на всіх рівнях влади у нас в державі і в суспільстві розуміють, що іменно аграрний сектор є локомотивом української економіки. Але час екстенсивного розвитку закінчився. Уже кожен гектар на обліку, кожен розорений, навіть пасовище останнє сьогодні багато, і я так розумію, є в органах державної влади, в сільських радах скарг на те, що нікуди приватну худобу вивести на пасовище. Тому питання стоїть інтенсифікація сільськогосподарського виробництва. Торкаючись кукурудзи, що найближче мені і нашій компанії, 5 років назад 80-90 центрів з гектара – це вважалося хорошим результатом. Рік назад 10 тонн з гектара теж вважалося нормальним. Сьогодні 120, 130, 140 центнерів з гектара кукурузи. Ось яка має бути планка, рівень. Тому що потреби зростають, і інтенсифікація виробництва багато в чому залежить від нових інвестицій. Сподіваюся, що ця виставка, це шоу, залучення нових поглядів, нових технологій на сільськогосподарське виробництво, дасть можливість, дасть поштовх. І те, що на території аеропорту, то тут, і звичайно, ми прив'язуємось до надії, що він запрацює. А з іншого боку, я асоціюю, що і аграрний сектор України стрімко почне зростати, рухатись. Так, не так. Як не черепашими, не локомотивними, а авіаційними такими темпами. Запобігти, попередити. Дійсно, ми провели багато заходів. Раніше ми проводили, збирались і по 600, і там більше людей на такі семінари, конференції величезні. Запрошували артистів з концертами. На сьогоднішній день ми від цього відійшли. Дуже важливо не втратити. Аграрники – це досить дорослі вже люди і самодостатні. Кожен сформував свої смаки, може піти на той чи інший концерт, той чи інший десь кафе. Знову ж таки, в продовження теми може собі дозволити навіть так. А от приїхати
і почути новину. Кожен сьогодні впитує цю новину, щоб перейти іменно на більш інтенсивний шлях розвитку і виробництва. Тому надії великі на це. Але не втратити ситуацію під контролем, щоб це все було. Комунікації мають бути забезпеченим, те, що там і інтернет має бути, це однозначно. І план виставки, розміщення, тому що когось що буде цікавити. Хтось, як ви говорите, прийде з родиною, з дітьми, і це має бути. А хтось приїде іменно записати, сфотографувати, подивитися, встановити новий контакт, щоб потім запровадити в життя. Заходи такі необхідні, нам потрібно розвиватись, іти в ногу з часом, відповідати цим вимогам і зростати. Дай Бог, щоб так було. Ми всі цього чекаємо. Микола Іванович так само чекає зростання. Чекаю, ми трошки тут, розумієте, Сергій Вікторович, він представляє велику компанію. Значить, і люди, які працюють в великій компанії, а тут і Світлана от говорила про те, що агрономи отримують великі зарплати, агрономи отримують великі зарплати, як вони працюють в великих компаніях. Микола Іванович, ви хочете спростувати? А мене, я сам по собі великий, а аграрій невеликий. Мені болить, значить, чесно говоря, мені болить, значить, люди, які мають вижити. Значить, я їх бачу, я спостерігаю їх. Ми створили такий рух, значить, на підтримку приватних та малих селянських господарств. Да, значить, і займаємося тим питанням, що допомагаємо людині там чи фінансами, чи організаційними чи можливостями, чи для того, щоб вона могла доїхати туди, де курицю продають, значить, тому що вона не завжди може доїхати, де їй гроші взяти, де їй отримати інформацію, тому що це є великі проблеми. Ви сьогодні ж подивіться, яка ситуація з нашими, тут вже є проблем куча. У нас дороги тільки. Це вже політика. Ні, це не політика. Це, до речі, якщо про політику, так ні. До речі, у нас час закінчується. Щоб ви зрозуміли, ви знаєте, хто в нас головними аграріями є в країні? У нас, допустим, пан Ахметов є такий відомий олігарх, він орендує більше, ніж 700 тисяч гектарів землі. Микола Іванович, не будемо про латифундистів. Петро Олексійович, шановний президент, тільки в Вінницькій області він орендує декілька районів. Значить, обов'язково запросіть їх як головних аграріїв. Значить, так. Значить, це так. А мене найбільше турбує, ну якби і болить. Це те, щоб ми все-таки люди, Сергій Вікторович сказав, щоб люди самодостатні, ті, що займаються, це ті, хто займаються таким серйозним бізнесом, а ті, хто, аграрним бізнесом, з великими можливостями. Да, вони спілкуються, вони збираються, а я виставка, сьогодні… Виставка іменно для них. От мені б дуже хотілося, щоб на цю подію, на цю справу долучилися звичайні громадяни. Яким цікаво це? Тому що може бути у них майбутнє. Ви ж розумієте, що сьогодні яка ситуація в країні? Сьогодні, перепрошую, Валя, я вибачаюся. Сьогодні така ситуація в країні, що спасти себе кожен може через сільське господарство. Да, правда, спасти правда. Себе, витягнути свою сім'ю, тому що навіть не маючи невеликий клочок землі, візьмемо, сьогодні не є проблема орендувати гектар. І якщо ви на гектарі посадите, попрацюєте, горіх. Малину, наприклад, посадите. У мене мій однокласник садить малину, він садив пів гектара, тепер гектар. Вся вимерла. Він заробляє абсолютно достатньо для себе. В цей час дехто плачеться, не знає, що йому робити. Так. Микола Іванович, все правильно. Треба працювати? Так, все так, погоджуюся з вами. На 100% ви праві. На 300 років і діти, і внуки будуть згадувати. Отже, про ці проблеми ми теж будемо говорити на агрошоу. Я нагадаю нашим черкащанам, що перший експофест в Україні, який називається «Агрошоу Україна-2017», відбудеться з 18 по 20 травня у місті Черкаси на території колишнього аеропорту. Маємо надію всі присутні тут, що і майбутнього, не лише колишнього, тому що всім дуже хочеться, щоб ця площадка нарешті запрацювала, хоча б для початку таким чином, як площадка для агрошоу. Сьогодні у нас в студії були організатори і учасники цього заходу, і хочеться побажати вам успіхів, і щоб цей захід і ця подія стала справжньою візитівкою нашої Черкащини, яку ми всі дуже любимо. Це була програма «У фокусі подій». Спасибі, що дивилися і слухали нас. До побачення.